про інцидент, який мав місце в Івано-Франківську 11 грудня. Ми розуміємо, що зараз активно громади від Московського патріархату деякі переходять під крило ПЦУ, натомість залишаються ще ці осередки, які продовжують працювати в лоні, власне, Московського патріархату. То коли ми зможемо кінцево поставити крапку в історії з Московською церквою в Україні? Навіть попри те, що маємо там вже і санкції від РНБО і президента, і що ж відбулося в Івано-Франківську 11 грудня? От саме на прикладі Івано-Франківська я можу розказати, чому потрібно приймати закон. І закон має бути прямий, чіткий, і, знаєте, кажуть, ні кроку вправо, ні кроку вліво, тільки чітко по закону. Саме на початку вторгнення активного в Івано-Франківську почали обговорюватися різні моменти серед самих парафіян, щоб відмовитися і щоб церква перейшла до Православної Церкви України. Відбулися збори, складені всі відповідні документи і передано на перереєстрацію статут, який є підписаний. І зараз відбуваються всі ці технічні моменти щодо того, щоб парафія офіційно стала, власне, ПЦУ. Повірте, вже згода громади є, громада підписалася. Тобто, фактично, незаконно, власне, попи Московського патріархату вирішили зайти в храм, який їм не належить. І тому люди самі зорганізувалися, які прийшли на цю службу і намагалися її зірвати, і правильно робили, тому що не можуть вже, власне, ті, хто прославляє руський мір, заходити до храму, який визначив те, що він хоче перейти до Православної Церкви України і на те отримав згоду від Православної Церкви. Що дуже показово? Показово те, що дуже багато силовиків було. І ці, власне, представники поліціянтів, це не є поліція з нашої області. Їх привезли з Чернівців. Я не знаю, за чиїм наказом вони прибули до Івано-Франківська, але вони там прибули. Вони виштовхали тих людей, які кричали їм правильні гасла. Гасла, що вони не хочуть ні московських попів, ні московської церкви. Вони хочуть тут бачити священників з Православної Церкви України, церкви, яка має томос і яка, власне, визначилася. Їх натомість було виштовхано на двір, і після того їм не дозволили зайти до храму. Тобто, і одначе ті молилися всередині, невідомо хто, тому що дуже багато з них, ну, складно сказати, чи вони є всі навіть громадянами Франківська, багато приїжджих, дехто взагалі приїхав. Тому ситуація є такою показовою, що означатиме, що добровільних переходів з одної церкви в другу в Україні зараз складно очікувати, тому потрібний закон. Ви знаєте, що в березні я зареєструвала законопроект про заборону Московського патріархату. Саме в цьому законі в 5 пунктах і є вся позиція свободи, яку я представляю в парламенті, де чітко написано в терміни, коли парафії мають визначитися з тим, куди вони належать. Про те, в які терміни мають відбутися переходи наших національних святинь Києво-Печерської лаври, Святогірської, Почаївської назад до держави. І саме такі законопроекти, де чітко напише про заборону російської ворожої церкви в Україні, дозволять нам і таки не допустити більше тих ситуацій, які сьогодні відбулися в Франківську. Бо що фактично відбулося? Ми маємо громада має статут підписаний і не може вже згідно діючого статуту зайти в ту храм для того, щоб там священник Православної Церкви України правив, тому що приїхала поліція з Чернівців, приїхали попи, їх там було більше 20 з Чернівців, тобто таке враження, що вони, знаєте, з якоїсь іншої області приїхали і захопили то, що вже не належить їм. Мало того, Служба безпеки робила там перевірки. І повірте, таких ситуацій по Україні є тьма. По селах, по різних областях. І, знаєте, пройшов законопроект в минулої п'ятниці в комітеті про заборону релігійних організацій. І каже президент, що добре, все, от 2 місяці, щось зрушилося з місця. Я, звичайно, радію, що хоча б щось зрушилося з місця, бо за 9 місяців... Коли б ми прийняли закон ще на початку квітня, до речі, щоб ви розуміли, голоси в Раді на цей закон, в принципі, якби була політична воля, вони б знайшлися.
Бо до мене підходило дуже багато нардепів, в тому числі зі «Слуги народу», і казали, правильно, що ти це зробила. Ми готові голосувати, але кажуть, що не на часі. То сьогодні, як ніколи на часі, приклад Франківська є тим, що давайте пошвидше приймемо закон. Бо інакше гратися в ці, знаєте, ігри, це є небезпечно в час війни. Я вже мовчу про колаборантів, я вже мовчу про, що ті священники, псевдосвященники у рясах, це реально агенти ФСБ, це були такі, знаєте, невідомі молодики. І якщо ви перевірите їхні документи, до речі, чомусь поліція їх не перевіряла, хто вони такі. Зато громаду виштовхали з церкви. Це сьогодні реальна ситуація того, як не має бути. Тобто Московська церква в Україні не має відчувати себе домінуючою, тому що вони є ворожою церквою. Сподіваюся, що слова президента будуть мати відповідні дії. І ці дії ми могли б вже проголосувати в парламенті, якби була політична воля. Тому сьогодні ми цього вимагаємо. І в тому числі дуже шкода, що немає такої, знаєте, швидкої дії. А швидка дія – це швидкі законопроекти такого плану, як мій законопроект, який був зареєстрований ще в березні.